Потужних обстрілів зазнало селище Новотроїцьке на Маріупольському напрямку. На позиції військових прилетіло кількасот ворожих снарядів, вкотре через агресію російських найманців постраждали мирні мешканці. Дивіться репортаж з передової. Передові позиції під окупованим Докучаєвськом, місто у підковоподібному оточенні Збройних сил України. Бліндажі бойовиків можна розгледіти навіть без бінокля. Проте пересуватися тут доводиться перебіжками. Безумовно, тут дуже хорошо пристрілюється ділянка місцевості. Перед тим, як ми прийшли, наших вояків понад годину бойовики поливали смертельним металом одразу із кількох позицій. Почався обстріл зі сторони противника. Обстріл вівся з двох БМП, двойки, і з крупнокаліберних кулеметів. Вівся прицільно по позиції. Вогонь ворожих 30-мм гармат був дуже щільним. На українські позиції прилетіло понад 4 сотні осколково-фугасних снарядів. Тут вже хлопці поубирали, ось сьогодні повністю на бок. Бачите, вон навіть ветки поломані, сьогодні прямо сюди. Хлопець стояв тут, а попало, от видно, ще, ну, вже повбирали, я сюди посмітав, от де з БМП снаряди розвивалися. У мене два вікна вибили, одне вставили, друге не хватило денег. Зачем таке іздевательство з народу? Село і стріляють. Перепало й мирним жителям. Бойовики накрили сусіднє Новотроїцьке. На щастя, обійшлося лише вибитими шибками та незначними пошкодженнями будинків. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер».